державі, то запобігання можна також застосувати і вимагати заборони різдвяного тепу, вічні Шевченка та Франка. Справа в тому, що трохи більше, ніж за місяць перед місцевими виборами, промосковський ОПСЖ, якому на патріотичній Тернопільщині нічого не світ, хоче посіяти розбрат та смуту серед наших виборців, сплановано займаючись різними пресами. Це такі елементи змін хочуть розпалити на Тернопільщині національну ворожнечу, піднімають хвилю антисемітизму і, найголовніше, антиукраїнську хвилю, щоб послабити державотворчі процеси в Україні. Не буде допустити зміцнення місцевих самоврядних органів влади справжніми патріотами, такими як Богдан Яцеховський. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка в обласній раді також не виключає того факту, що об'єднання вступного прислідованого нападу «П'ята колона Кремля» також вибрала випадково. Адже Богдан Яцеховський – відомий політичний діяч, який завжди різко критикує антиукраїнську риторику та безликість чинної влади у найбільш болючих для кожного українця питаннях і явні провали в економіці. Зокрема, він вимагав відставки голови ОДА Володимира Труша за наявні провали в його діяльності, як і ставлять загрозу забезпечення діяльності області. Тож цілком ймовірно, що за таку принципову позицію представники влади нацькували на Богдана Яцеховського своїх сателітів з ОПСЖ. Адже у Верховній Раді «Слуги народу» та «Опубовівці» вже давно не приховують симпатію один до одного, унісон приймаючи надважливі для України, але антиукраїнське рішення. До речі, подібний політичний тиск постійно чиниться і на нашого лідера Олега Ляшка з метою не допустити його повернення в нову політику. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка в обласній раді заявляє рішучий протест спробам політичного переслідування Богдана Яцеховського за сфабрикованими домислами про кремлівських емісарів. Вимагаємо припинити провокації проти націонал-патріотів, які вірою правдою служать Україні. Я такого на Тернопільщині не прийме. Слава Україні! Шановні колеги,